Звернув увагу на собаку, якого вез з собою у автомобілі, і урезався у слуп. ДТЗ відбулося напередодні у Брагіні. 49-годовий водитель мікроавтобуса Volkswagen Транспортер стратив контроль над машиною, заїхав на бордюр і урезався у железобетонну опору вуличного ліхтара. У виніку аварії водитель з травмами шпіталізований. Державтоінспекція закликає бути більш уважливими на дорогах. До речі, у гэтыя дні у Гомельской області реалізується комплекс профілактичних мероприятий. Приемству сустречная полоса. На территории 8 районов, у лику яких Гомельский, Будокошалевский, Добрушский, проводится комплекс мероприемства по попереджении ДТЗ, связанных с порушением правил обгону и выездом на сустречную полосу руху. Обгоны зараз у лику самых распаусюдженных причин ДТЗ.